Мене звати Аліна, і я приїхала до Польщі з міста Полтави. Я влаштувала сина в польську школу і почала проходити курси вивчення мови. Я була дуже щаслива почати роботу у проєкті «АВСІ Польська», тому що цей проєкт покликаний допомагати українцям, які опинилися в Польщі через війну в Україні. Метою проєкту є інтеграція жінок та чоловіків з України в польське суспільство шляхом працевлаштування. На проєкті ми допомагаємо людям заповнити CV польською мовою. Розказуємо про шляхи пошуку роботи. Я дуже рада з того, що проєкт «АВСІ» допомагає українцям працевлаштуватися на достойну роботу, інтегруватися в польське суспільство, вести активне соціальне життя та удосконалюватися і розвиватися в новій країні. Мене звати Вікторія, за освітою я є вчителькою фізики. До Польщі приїхала разом з трьома своїми доньками в березні. Я дізналася про фундацію «АВСІ Польська», яка допомагає працевлаштувати українських біженців та інтегруватися їм в польське суспільство. Крім того, що я можу спілкуватися щодня з поляками, що допомагає мені покращити мою польську мову, я ще знайшла справжніх друзів, які, незважаючи на ще існуючий мовний бар'єр, можуть зрозуміти мене, підтримати і допомогти в будь-якій ситуації. Мені дуже подобається атмосфера привітності, доброзичливості та дружелюбності. Тому я хочу висловити щиру вдячність фундації «АВСІ Польська» за те, що вона змінила моє життя та подарувала відчуття безпеки мені та моїм дітям. Доброго дня, мене звуть Діана. Я приїхала у Польщу у зв'язку з воєнними діями в Україні і завдяки компанії «АВСІ» отримала класну роботу у банку «Інтеза Сан-Пауло». Дякую.